Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Середа, 8 лютого, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. На межі виживання. В Миколаївському міжнародному аеропорту за борги відключили воду та електропостачання. Журналістам показали, як годують військовослужбовців Національної гвардії України. Яскраві теплі квіти в лютому. В Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Палітра тепла». На межі знищення перебуває комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв». За борги у ньому вже відключили воду та електрику. А як справляються співробітники, які ще там працюють, та на що чекати Миколаївському литовищу, дізнавались наші кореспонденти. Ще років 10-15 тому тут приземлялися літаки перших осіб, не лише нашої держави. Звідси вирушали військові для виконання миротворчих місій. Можна було дістатися Києва і Туреччини. Ось так виглядав аеропорт ще 2 роки тому – чистий та охайний. Саме так виглядає аеропорт сьогодні – занедбаний та покинутий. Зі стелі відвалюється плитка, з дір тече вода, ожеледиться прямо в приміщенні. Комунальне підприємство довели до банкрутства, борги зростають в геометричній прогресії. Авіаперевезень немає взагалі, майно підприємства знищується. Причому не лише те, яке належить аеропорту, а й власність орендарів. Ніколи аеропорт був великим підприємством, і так от безщадно його рушить, теж больно смотреть на это. И, конечно, хотелось бы обратить внимание того же Александра Юрьевича. Неужели такое большое предприятие не нужно городу? Я считаю, что это неправильно. Надія також розповіла, що співробітники не залишили підприємство, навіть коли воно опинилося на межі банкрутства. Майже 3 роки людям не виплачували заробітну плату. У кожного зараз задовженість не тільки по зарплаті, а по комунальним платежам. Тоже звонят, говорят, что приедем, отключим. А дело не в том, что не хочешь заплатить, а дело в том, что нам не платят зарплату. А нещодавно на підприємстві відключили і воду з електрикою. І це стало останньою краплею. 340 гектар території охороняють на сьогоднішній день 4 чоловіка, тому що жінок і більш якихось ослаблених працівників відпускають по домам, залишається хтось старший разом зі сменою і намагаються обігрітися отак по місту і охороняти, що можуть. Тільки заборгованість із заробітної плати становить 6,5 мільйонів гривень, а борг перед обленерго ще більший. Співробітники аеропорту кажуть, якщо не включать електроенергію, то сьогодні-завтра вони всі покинуть підприємство. Тож, чи є якийсь вихід з цієї ситуації? Ми готові прорабатувати розход, ми готові його оплачувати з сьогоднішнього дня, але щоб обленерго не брали в увагу старі борги і за старі борги не виключали аеропорт. Тобто ми готові платити ту небольшу суму на сьогоднішній день, яку ми будемо зжигати, з тих грошей, які приходять на підприємства з мінімальних, в ущерб заробітній платі, що є, звісно, край неплохо. Сьогодні голова облдержадміністрації Олексій Савченко скликав термінову нараду щодо ситуації з міжнародним аеропортом. Очільник області констатував відомий факт – підприємство давно є збитковим. Щоб його врятувати, чиновник бачить єдиний вихід. Якщо в цьому році ми не відновимо роботу аеропорту, якщо в цьому році до літа ми не почнемо якісь здійснювати внутрішні рейси, ми не зможемо відновити взагалі аеропорт, і в наступному році нам про аеропорт треба бути забути взагалі. Сьогодні Олексій Савченко повідомив про звільнення директора аеропорту Миколаїв та представив нового виконуючого обов'язки. Відсьогодні підприємство очолив Михайло Галайко, який приїхав зі Львова. Андрій Семенов написав заяву про звільнення. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Війна війною, а обід за розкладом. Наша знімальна група вирішила зазирнути за високий паркан військової частини Національної гвардії України і подивитись, чим годують, а також чи вистачає солдатам і офіцерам їжі. Серед військових ходять чутки, що бійців Національної гвардії України годують краще, аніж інші війська. А в миколаївських нацгвардійців взагалі мало не персональний підхід до кожного солдата. Поставки продуктів здійснюються за рахунок постачальника або децентралізовано. Тобто нам виділяються кошти і ми здійснюємо закупку у місцевих постачальників. На даний час зовсім жодних проблем
немає. Всі продукти, весь асортимент продуктів в наявності, м'ясо різного, м'ясо ялочина, м'ясо свинина, м'ясо птиці, тобто, ну, проблем немає. Звісно, правильно збалансоване харчування та наявність в раціоні всіх необхідних для організму вітамінів корисне не тільки для військових, а й для кожної людини. Також чималу роль відіграє і безпечність харчових продуктів. Вся пища проходит прежде всего медицинский контроль. Мы смотрим, следим за контролем качества пищи. Вот, пища в достаточном количестве, то есть все на столах у бойцов, это можно увидеть, все есть. Бойцы, как правило, прибавляют в весе. Вот, ну, в принципе, нормально, питаются неплохо. Аппетит у бойцов хороший. Работают, едят, все как положено, учатся. На відміну від звичного для всіх пострадянського підходу до харчування в військових частинах, а саме, так би мовити, їсть, що дали, в даному випадку бійці самі обирають страви, що будуть їсти. Бойці можуть вибирати із двох блюд одне. Сьогодні у нас гороховий суп, борщ. Вторе блюдо теж, да, каша ячневая, каша кукурузная, м'ясо тушене, м'ясо запечене. Але найсуровішими суддями щодо нововведень на армійській кухні, звісно, є самі військові. С питанием, ну, насколько я слышал, что в Николаеве, вот по всей Украине, если брать Нацгвардию, то в Николаеве самое лучшее. То есть постоянно все свежее, постоянно вкусно, повара стараются. Питание отлично, если нужно, там повара добавки там дадут, все устраивает, все хорошо. Как для армии, я ожидал, ну, что будет как бы хуже, но не, хорошо. Як заявив раніше міністр оборони України Степан Полторак, норми харчування українських військових доведені до загальноєвропейських. А хто може боронити Україну краще, аніж нагодовані солдати? Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України разом з волонтерами надають допомогу жителям прифронтового населеного пункту. Через обстріли хутір «Сокіл» опинився відрізаним від мирних територій, а люди – на межі вимирання. Запит про допомогу жителям хутору «Сокіл» надійшов до військово-цивільної адміністрації міста Авдіївка. Військовослужбовці групи цивільного співробітництва разом з волонтерами зібрали продукти, засоби гігієни та відвезли до прифронтового містечка. Сумку вам оставим, там есть с вами белье и покрывало теплое. Вот смотрите, видите, теплое покрывало, одеяло. Спасибо, дай вам Бог здоровья. Значит, вы будете иметь время, разберетесь. У меня сахарный диабет, и это у меня вторая группа была. А это от диабета отрезали, гангрена началась. Подібну роботу військові та волонтери ведуть кожного дня. Протягом тижня обійшли усі хати, де залишилися місцеві мешканці. Переважно це літні люди або особи з інвалідністю, які не змогли покинути домівку навіть попри обстріли. Також через загострення ситуації місцеві жителі не мають змоги придбати ліки, яких потребують майже кожного дня. Я шахтер бувший, травмірований. Ну, у кожного своє мнення. З тими, з ким я зазванююся, вони настроєні так же, як і я, по-українськи. Ну, а многі смотриш, взагалі, тому що вони смотрять російські канали, і у них зовсім, мабуть, каша в голові. Військові і волонтери продовжуватимуть забезпечувати жителів хутору «Сокіл», доки в цьому буде потреба. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація на сході України залишається напруженою. Бойовики ведуть вогонь вздовж всієї лінії розмежування. За минулу добу зафіксовано 89 обстрілів. Поранено 3 українських військовослужбовців, ще 3 травмовані. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. На Донецькому напрямку зі 152 до 122 мм артилерії російського окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї – Авдіївку, Опитне, Троїцьке, Кам'янку, Піски, Південне, Луганське, Невельське, Зайцеве, Кам'янку, Верхньоторецьке, Новгородське. В районі Авдіївки по наших позиціях вогонь вів танк. По Луганському та Верхньоторецькому – БМП. На Маріупольському напрямку з артилерії і мінометів противник обстрілював Талаківку, Мар'їнку, Чермалик та Гнутове. З мінометів загарбники вели вогонь по Новотроїцькому, а з гранатометів стрілецької зброї по Водяному, Павлополю, Лебединському, Широкиному та Березовому. По Павлополю вогонь вів БТР, а по Мар'їнці – снайпер. На Луганському напрямку окупанти обстрілювали наші позиції в районі Кримського зі 122 мм артилерії.
з мінометів Троїцьке, Кримське, Попасне, Новозванівку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новозванівку і Новоолександрівку. Новотошківське обстрілювали БМП. Загалом зафіксовано 89 обстрілів, троє наших військових поранено, троє травмовано. Активісти та екологи знов б'ють на сполох. Причиною непокоєнь став початок громадських слухань для жителів кількох районів області. Южноукраїнська атомна електростанція та компанія «Енергоатом» вкотре збираються підвищити рівень води в Олександрівському водосховищі. Багато років тема рівня води в Олександрівському водосховищі є проблемною для представників громадськості. Захищають Південний Буг і його історичну та екологічну спадщину – Бузький гард. Ми виграли суди, починаючи від Миколаївського району і закінчуючи Вищим адміністративним і Верховним судом України у «Енергоатома», у обласної ради і у Кабінету міністрів. Всі рішення були визнані нечинними, такими, що суперечать законам України. Унікальні місцевості регіональний статус змінили на національний. Законом України про природно-заповідний фонд забороняється в такому місці проводити будь-яку господарчу діяльність, яка може зашкодити об'єкту. Зараз вже знищені пороги, коли підняли рівень води вище 8 метрів. І зараз атомники вже не криються, а начальник управління капітального будівництва Южноукраїнського енергокомплексу сказав, так, дійсно, ми і острів Гардовий теж зальємо. Така позиція атомників обурила багатьох істориків та археологів. Адже саме цей острів є адміністративним центром Бугогардівської паланки. Натомість там пропонували зробити музей. Сьогодні ситуація така. Ми хочемо задушити нашу історію, наше козацьке минуле. Завтра дітям нашим ми навіть не зможемо показати, що це наші місця, що тут споконвіку жили наші козаки. Позиція місцевого населення неоднозначна. Люди дуже залежать від створених робочих місць. Переймаючись лише цифрами або грошима, більшість забуває, що гіпотетична загроза від діяльності атомної електростанції не лише у шкоді здоров'ю. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Уряд розширив перелік студентів, яким призначатимуть соціальні стипендії у 2017 році. Зокрема, до списку додалось більше десятка категорій. Відповідне рішення було ухвалене урядом на сьогоднішньому засіданні. Право отримувати соціальні стипендії матимуть представники фактично всіх малозахищених верств населення. Це діти-сироти, або в яких батьки загинули в зоні АТО, чи під час акцій громадського протесту. Право на соціальні стипендії мають студенти та курсанти, які не отримують академічних стипендій, не перебувають на державному утриманні та не перебувають в академічній відпустці. Для отримання соціальної стипендії студенти повинні звернутися до свого вишу із заявою, в якій зазначають такі відомості – прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць, рік народження, зареєстроване та фактичне місце проживання, підстава для отримання соціальної стипендії. Соціальна стипендія призначається на весь період навчання, починаючи з місяця звернення за її наданням, та виплачується щомісяця в такому розмірі. Студентам ВНЗ 1-2 рівня акредитації, які мають право на призначення соціальних стипендій, 750 гривень. Студентам вишів 3-4 рівня акредитації – 1000 гривень. Студентам ВНЗ 1-4 рівня акредитації з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також студентів-курсантів вищого навчального закладу, які в період навчання у віці від 18 до 23 років залишились без батьків – 2 тисячі гривень. За рішенням уряду зміни застосовуються із 1 січня 2017 року. Володимир Гройсман закликає міську владу Львова терміново почати роботи на львівському полігоні твердих побутових відходів біля села Грибовичі з одночасним проведенням переговорів місцевими громадами поблизу ділянки для нового полігону. Про це йшлося на робочій зустрічі під головуванням прем'єр-міністра України. Володимир Гройсман позаминулого тижня здійснив робочий візит до Львова, де провів нараду обласної комісії з надзвичайних ситуацій та зустрівся із представниками місцевих громад, прилеглих до Грибовицького сміттєзвалища населених пунктів. За результатом візиту було прийнято рішення про передачу Львівської міській раді земельної ділянки для проєктування будівництва нового полігону для твердих побутових відходів. Хочу наголосити, що я буду постійно приділяти цьому питанню увагу. Але наголошую на тому, що тут є відповідальність безпосередньо Львівської міської ради, Андрій Іванович. Тут треба, щоб ви дуже швидко рухались, і ми тоді будемо всіляко допомагати швидко вирішувати це питання.
Міський голова Львова також зауважив, що залишається актуальною проблема вивезення сміття зі Львова. За його словами, потрібні постійні гарантовані угоди щодо вивезення твердих відходів на інші полігони. Ми потребуємо постійних гарантованих угод для того, щоб безперебійно вивозити 550-600 тонн кожного дня для міста Львова. Варіант, який був би ідеальний, звичайно, це якщо б великі міста, великі полігони погодилися приймати гарантоване сміття, не так, як в нас це є, що сьогодні вивозимо, а завтра шукаємо інший полігон. Вже визначено орієнтовний початковий план для вирішення нагальних питань Грибовицького полігону. Перше, що потрібно зробити, це підтримувати Львів в належному санітарному стані. І я би тут просив, Андрій Іванович, щоб ви цю роботу виконували бездоганно, але якщо потрібна буде допомога, адміністрація завжди допоможе. Але важливо, щоб ви це зробили в системному порядку і не було авралів. Друга позиція. Вам треба терміново розпочати роботи на полігоні. Терміново. Ну так в п'ятницю тільки дозвіл маю дати, на кінець. Терміново. Значить, якщо в п'ятницю, щоб ви одразу розпочали роботи і там почали наводити порядок, це принципово важливо. Новий полігон замість закритого Грибовицького сміттєзвалища у Львові мають облаштувати вже через 6 місяців. У планах також будівництво сміттєпереробного заводу. Володимир Гройсман наголосив, що для цього в бюджеті міста є необхідні 1 800 000 гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулись тренування особового складу підрозділів оперативно-рятувальної служби на базі модернізованої теплодимокамери. В рамках заходу було проведено заняття із використанням спеціальних нових тренажерів. Навчання відбулись на базі модернізованої теплодимокамери, яка розташована на території аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Спочатку вогнеборці пройшли смугою психологічних перешкод та подолали тренажери. За їх допомогою рятувальники відпрацювали дії при високій температурі, в умовах обвалення конструкцій, а також в складних забудовою приміщеннях. Також проведена модернізація теплокамери, в якій встановлено різні елементи перешкод. Це труба, похила поверхня, сповзаюча поверхня, різноманітні драбини. Весь особовий склад, який приймав участь у заняттях, з поставленою задачею впорався на оцінку добре. Також учасники тренування відпрацювали вправи у задимленому приміщенні. Так, в удосконаленій димокамері із використанням спеціальних світлових стробоскопів та димових машин, які заповнюють приміщення театралізованим димом, було відпрацьовано дії з пошуку та порятунку умовних постраждалих, які знаходяться в епіцентрі пожежі. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Асоціація служби організації інфекційного контролю продовжує свою роботу в Миколаївській області. До проєкту «Чиста лікарня безпечна для пацієнтів» долучилась міська лікарня номер 3. Аби покращити показники лікарні в усіх аспектах, в рамках проєкту асоціація СОЕК влаштувала для молодшого медичного персоналу практичний тренінг з питань інфекційного контролю та користування нових двовідерних систем прибирання. Облегчает труд медработников и экономит дезинфекционные средства, идет малый расход этих средств, что позволяет экономить бюджетные деньги и уменьшает аллергологию медперсонала. Наразі міська лікарня номер 3 в області має найбільший відзнак «Чиста лікарня». Приймальне відділення медичного закладу сьогодні отримує свою. Дуже приємно отримати від вас. И мы дальше будем работать. Извинений очень много было. В первую очередь капремонт мы сделали везде. Было все как положено уже для больных, чтобы было удобно, чтобы было чисто. Прежде всего, это гарантия чистоты и гигиены в данном отделении. Что это значит? Это значит, что все сотрудники пользуются антисептическими препаратами современными. Это значит, что производится правильно уборка помещения, а также дезинфекция помещений. Вже 8 відділень лікарні відповідає санітарно-гігієнічним нормам асоціації СОЕК. Ще одне відділення пройшло аудит та також чекає на свою винагороду. І лікарі, які знаходяться в таких відділеннях, і в третьей городской больнице, и работа сотрудников, они находятся в безопасности. Этот высокий статус соответствует европейским стандартам чистоты и гигиены.
Аби поділитися своїм досвідом, міська лікарня запросила на тренінг від асоціації СОЕК представників медичних закладів з усієї області. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів провів чергову зустріч з представниками бізнесу. Сьогодні говорили про нововведення у законі про державний нагляд у сфері господарської діяльності. З 1 січня набули чинності нові правила перевірок для підприємців. Юрист з Херсону Дмитро Кравченко спеціально приїхав до Миколаєва на запрошення клубу директорів. Досвідчений фахівець у сфері податкового законодавства роз'яснив усі нюанси нововведень. Як в правовому полі бізнесу вижити на даний час та не втратити багато часу та безпідставні перевірки відбити? Лише ті перевірки, які передбачені чинним законодавством та які є потреба проводити, а не всілякі забаганки та домисли-вимисли контролюючих органів. Юристи зазначають, держоргани зобов'язані вказати мету проведення перевірки, її предмет і та, власне, який суб'єкт перевіряється. За неподання такої інформації передбачена адміністративна відповідальність. В результаті суспільство, бізнес та наглядові органи зможуть побачити всю картину перевірок в державі, адже вже є випадки шахрайства та викачування грошей. Зараз Державна служба зайнятості, Державна служба з питань праці наголошує, що з'явилися шахраї, які використовують посвідчення та представляються, залякують бізнес, відбирають гроші, якби начебто була перевірка з питань праці. А оскільки це пов'язано з значними штрафними санкціями, 96 тисяч за одного працівника неоформленого, то бізнес більшою мірою закривається. Сфера дії закону про засади держконтролю розширилася на фіскальну службу. Крім питань митного контролю на кордоні, підрозділи будконтролю, а також органи нагляду за дотриманням трудового законодавства. Відтепер у контролерів повинен бути чіткий перелік того, що саме вони перевіряють, затверджені критерії оцінки ризиків та форма актів перевірки. О том, как сегодня действовать предпринимателям, где не ошибиться, не оступиться, где не нарваться на мошенников, и какие нужно защитить со своей стороны права как работодателей. Від 1 січня 2017 року значно збільшені штрафи для бізнесу за порушення трудового законодавства. Максимальна сума штрафу може скласти 320 тисяч гривень. В той же час підприємцям закон дав більше прав для відмови в допуску перевіряючих. Наприклад, тепер бізнесмен може не пустити контролерів на перевірку, якщо вони повторно прийшли з позаплановим візитом з одного і того ж факту порушення. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаїв. Яскраві літні квіти у лютому. Таке видовище можна побачити в Миколаївському краєзнавчому музеї на виставці «Палітра тепла» Лариси Кришталь. Там побувала і наша знімальна група. Назва свідчить не тільки про теплий літній настрій, що створює експозиція. Вся справа в матеріалах, з якого зроблені гобелени. Це овеча вовна. Використовувати цей матеріал як фарби майстриня почала не так давно, і усьому винний випадок. Увлечение шерстью пришло случайно. Занималась резными свечами. Очень захотела в прибужье вступить. Принесла свечи. Ну, естественно, меня со свечками не приняли. Ну, Валентина Владимировна говорит, надо что-то оригинальное, и чтобы мало кто этим занимался. Ну, я поискала оригинальное, нашла валяние шерстью. Цікаво те, що спочатку Лариса Сергіївна аж ніяк не вважала себе творчою людиною. За фахом вона – математик. Але історія знає кількох математиків, які увійшли в історію як письменники. Лариса Кришталь стала художником. І якими б видами декоративного мистецтва вона не займалась, всюди головне місце посідають квіти. Люблю цвіти. Цвіти – це жива природа. Це, ну, нет ні красивих цвітів, воно все прекрасно. Тому цвіти. Різноманітні квіти на гобеленах з вовни і вишиті стрічками. Привертають увагу гобелени на зимову тематику. Тут не обійшлося без Святого Миколая, покровителя нашого міста. Під час валяння гобеленів майстриня використовувала об'ємні елементи. Квіти, птахи начебто виступають зі стін.
майстриня, от я у неї запитувала, а звідки пішла ця техніка? І коли майстриня говорить, раніше цього ніде не було, ні в інтернеті, ні по телебаченню, я прийшла сама до цього. І це зацікавило перш за все і нас, і Валентину Володимирівну, тим, що майстриня сама надихнула таку техніку роботи. Виставка триватиме до 13 березня, тож є час подивитись і торкнутись теплих обленів. Можно смело сказать, что первые дни весны мы встретим именно с женской такой выставкой, цветочной, теплой, мягкой и уютной, мастера Ларисы Кришталь. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївець зірвав джекпот на баскетбольному матчі. Завдяки влучному китку наш земляк отримав 60 тисяч гривень. Уболівальник матчу чвертьфіналу Фрізі Ойл Кубка України будівельник Запоріжжя зірвав джекпот конкурсу на влучність. Парубок з Миколаєва виграв 60 тисяч гривень. У перерві поєдинку в Палаці спорту Павло Ковпак влучив у кошик із центру майданчика. Таким чином, придбавши квиток на баскетбол за 40 гривень, хлопець розбагатів на 60 тисяч. За словами щасливчика, він приїхав з дівчиною прогулятися столицею. Оскільки любить ходити на ігри МБК Миколаїв, вирішив подивитися і на баскетбол у Києві та просто замовив квитки. Павло розповів, що одразу зрадів, що влучив у кошик, але не одразу усвідомив свій виграш. Дуже складно передати ці емоції, тому що я коли попав, у мене таке було, тобто просто радий, що я попав, але не було усвідомлення, що це публіка, це така арена і то, що 60 тисяч, це все для мене. Складно, тому що я не займаюся баскетболом, я легкоатлетикою займаюся в Миколаєві. Конкурс на влучність серед вболівальників – це традиційна лотерея на матчах Суперліги і Кубку України. З прихильників навмання вибирають п'ятьох, і вони мають потрапити в кошик із центру поля з першої спроби. Переможцеві – грошова винагорода. З листопада джекпот стартував від 5 тисяч гривень, але ніхто не міг влучно закинути м'яча вже декілька місяців, тому премія виросла до 60 тисяч. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в нас всі новини, а ми зустрінемось з вами на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких.